Школярі, які проживають у гуртожитку номер 10, отримали портфелі та повний набір канцелярії. Переважно це діти з особливими потребами, а також діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Допоміг зібрати малечу до школи депутат міськради Олег Ляденко. Сам він вручити портфелі не зміг, це зробили його помічники. Збирати складно діток в такій категорії. Все зараз дуже недешеве, тому допомога. Дуже серйозна допомога для діток. Марія – мати-одиначка і виховує двох доньок. Каже, вже витратила на шкільні збори більше 5 000 гривень. Подарунок від депутата трохи полегшив справу. Облегчить намного, я вам скажу. Дітей в пределах 1000-1500. Роксані, матері дитини з особливими потребами, вручили сертифікат на канцелярське приладдя, аби вона сама могла купити все необхідне. Мені дуже хорошо, что мне подарили эти сертификаты, так как сейчас и учебники стоят дорого, и тетрадки, и циркули, и все остальное. Мне очень помогло, очень хорошо. Спасибо им. Аліна Чистосердова, Артемій Мельник. Цей день.